Шановні, я прошу сідати. Порядок судового засідання. Я розумію, що від відеозйомку вам це зараз ніхто не заперечує, ніяких перешкод не чинить, але прошу сядати в судовому засіданні. Ну, потрібно якось також працювати. Так, будь ласка. Я розумію, що вам треба працювати. Я не перешкоджаю вашій праці, ви не перешкоджаєте мені. Домовилось, такий закон. Суддя є головою, що ви це прекрасно знаєте. Всі питання вислухаємо, всіх послухаємо, рішення по всім питанням суди прийняти. Судове засідання, відсидіння справи за позовом Руденка Анатолія Петровича, державі особи керівника Київської місцевої прокуратури номер 3 Кондрата Володимира Гаєвича, державного казначейства України, третій особи і не заявляється насильник номер прокуратури Дніпровської області Уповноваженого Верховної Ради України справ людини Ради Уповноваженого справи Європейського суду справ людини через Міністерство юстиції України про стягнення моральної шкоди завдані прийняті діями, пов'язані з порушенням прав людини. Його катуванням оголошується відкритим. Судове засідання, секретар, подумайте, будь ласка, подивіться. Я приношу зараз ми говоримо, що суд проведує ці документи, з якими ми дійшли тільки до суду. Так, тоді суд переходить на стадію встановлення осіб, які заявили судове засідання. Судове засідання не з'явилися. Позивач, давайте, будь ласка. Руденко Анатолій Петрович, 1 липня 1955 року народження, зареєстрований місто Криворіг, вулиця Косіора, вибачається, Нова, Соборності 75, квартира 60. Фізична особа підприємець. Що вас оновлюється на підставі паспорту? Добре. Сідайте, будь ласка. Скажіть, будь ласка, дуже прошу. У вас судове засідання з'явилися ваші представники. Хто саме? Ваша честь, з метою уникнення непорозумінь з тим, що деякі люди можуть вільними слухачами, не вільними. В зв'язку з тим, що я не захищаю цієї держави, я вирішив, що раз люди хочуть мене захищати, це треба цінувати. Так? Чи зможуть вони правильно, чи не зможуть, виправимо. Я їх попереджував, що ми повинні максимум відносити з повагою до суду. Їхнє відношення до держави, яка є відповідачем, це їхній власний розсуд. Це ви написали суду довіреність, надав суду довіреності. Я надав довіреність матеріально завірену для Нолькова, який захищає мене в інтереси мої в Києві в судах. Він пробув спеціально. Він є і журналістом, і я є журналістом тієї газети, і на мене робляться замахи саме як на журналіста і розслідує. Крім того, я прошу допустити присутніх в залі осіб. Я з ними певний час знайомий, я їм довіряю. За довіреність я прошу посвідчити за рішенням суду згідно статті 42 Цивільно-процесуального кодексу. У нас така опрацьована, вона десятки разів. Зрозуміло. Чи будуть вони далі приймати чи ні, це вже інше. Ну, на сьогоднішній день люди мене захищають, я повинен цінуватися. Так. Добре. Сідайте, будь ласка. Так, для початку. Це буде оголошувати осіб. Будь ласка, вставайте. Щоб я зрозумів, де хто в судовому засіданні. Ткаченко, Євгеній. Валерійович, я даю. Хочу. Вот прізвище ваше, Євгеній. Да, вот. Там із паспортні дати, там міжнародна просто сідаєте, будь ласка, розуміємо. Далі. Петухін, Руслан. Петухін, Руслан Борисович. Петухін, Руслан Борисович.
Кабірзіна Ольга Миколаївна. Кабірзіна Ольга Миколаївна. І ще одна особа, Петрунчак Микола Іванович. Так, Петрунчак Микола Іванович. Антоній, я роз'ясню вам, особам, яких я зараз назвав, всім присутнім судом у засіданні, ще й на довгих вимог, статті 42, суд, який розглядає вашу справу, осада відгулуванням судді Тушенка, статус буде оголошено в порядку, визначеному законом. Відповідно до Цивільно-процесуального кодексу України. Роз'яснюю вам, що якщо ви вважаєте, що ваші інтереси представляли інші особи, ви повинні в розумінні суду, цього суду, який розглядає цю справу, статті 42 Цивільно-процесуального кодексу України, повинні подати до суду належним чином довіреності, посвідчені нотаріально. Цей склад суду вважає, це його право, оскільки суд тлумачить закон, яким користується і яким керується прийняття рішення, вважає, що дані довіреності не є належними, а тому на даній стадії не може допустити даних осіб до участі в справі ваших представників. Якщо вам будуть до суду надані відповідні довіреності, суд встановить, перевірить, належні вони чи не належні, і буде приймати рішення про допуск цих осіб в якості представників. Разом з цим особам суд роз'яснює, що ці особи не позбавлені права присутні бути в судовому засіданні в якості слухачів. Їм це ніхто не забороняє. Тому, будь ласка, судом повертає довіреності ваші і документи осіб, які суд встановив в судовому засіданні. Я оголошую. Довіритись, питань немає. І, будь ласка, слід вас. Буде це питання. Буде це реально. Суд вам також роз'яснює, що якщо ви не згодні з діями, якщо ви не згодні з діями головуючого по справі, ви маєте право відповідно діяти до винесення процесуального закону і при прийнятті цього рішення звернутися, вказати про це в своїй скарзі. Якщо вважаєте, що рішення суду буде не на вашу користь або суперечити вашим правам, правам когось із осіб. Зрозуміло? Немає цієї проблеми. Зрозуміло. Добре, сідайте. Я перепрошую. У вас, Анатолій Петрович, ще є представник? У мене є представник Новіков Сергій Леонідович. Будь ласка, суд встановлює його особу. Дякую, сідайте. Новіков Сергій Леонідович, третій кандидат 71-го року народження, так? Так. Зареєстрований де ви? Місто Київ, вулиця Олени Пчілки, 3А, квартира 133. Так, діти на підставі? Доручення. Працюю в газеті «Наша версія» спеціальним кореспондентом. Ставить довіреності на доручення. Ну, довіряння, так. Так. Оригінал довіреності доручаєте до справи? Копії. А де копія? Копії. Криворізької місцевої прокуратури номер 3 та прокуратури Дніпропетровської області виданої на підставі довіреності, підписаних відповідно керівником Криворізької номер 3 та прокурором Дніпропетровської області. Роботою було за книжного дня. Суд встановлює осіб. Чисто служба,
Представтесь. Каліквенцева Галина Анатоліївна, працює заступником начальника управління Державної казначейської служби України в місті Кривому Розі Дніпропетровської області, представляє інтереси Державної казначейської служби України за довіреністю. Наша юридична адреса – проспект Металургів, 36Б. Єдине достає довіреністю, встановлює особливо підставі паспорту, будь ласка, візьміть. І довіреність, і надається копія, усунути случаєм. Також суд повідомляє, що на даній стадії від уповноваженого Верховної Ради до суду не пішло питання, які вона просить результати екзамену дану справу за її присутність. Інші особи були наведені ще на повідомлення. Це у нас також через Міністерство юстиції. Але судові ціни не з'явилися, причини явки суду не відомо. Суд роз'яснює, що чинство здійснюється державною мовою. Сідайте, будь ласка, не треба ставити. Якщо особи не дають мови подійснити судове провадження, вони мають право виступати з однією мовою, або мовою володіють, користуючись при цьому послугу передачі. Оголошується склад суду, яке задає дану справу. Головуючий суддя Євтушенко Олексій Іванович, секретар судового засідання Бєлікова Ольга Анатоліївна. Роз'яснюється, особи, які будуть в справі права відводу суду і секретарю, передбачені статтею 20, 21, 22 Цивільного процесуального кодексу України. І з'ясовує, головуючи по справі, чи має сторон кому-небудь від. Анатолій Петрович, скажіть, будь ласка, є необхідність вам роз'яснювати детально вимоги статті 20, 21, 22 щодо відводу суду? Вам розуміло? Відводи складу суду маєте? Я хочу підкреслити, що ми стоїмо зараз на стадії реформування правосуддя і відновлення довіри до правосуддя. І я хочу підкреслити, що в мене, зокрема, до судді Євтушенко немає претензій. І я надіюся, що все-таки ми побудуємо державу, де в нас буде верховенство права, а не той бардак, який думає. В мене немає підстави, немає заяв про відвід судді Євтушенко і секретарю. Анатолій Петрович, я хочу вам роз'яснити, давайте зразу з'ясуємо деякі питання. Суддя є головуючим по справі, ми розглядаємо справу. Суд – це не місце для публічних виступів, політичних виступів. Ми розглядаємо справу, вирішуємо справу по суті. Я вас би дуже прохав відповідати на конкретні питання, які ставить головуючий по справі, якщо це стосується процесуальних питань. Там, де вам буде надана можливість давати вільне пояснення по цій справі, я на якому випадку буду намагатися вас, підкреслити, не перебувати і слухати. Давайте ми це будемо тема з процесуального порядку суду. Бачите, я постараюся прийняти ваше зауваження до уваги, але прошу зважити, що внаслідок протиправних дій інших гілок влади в мене відбувалися важкі зміни, так що я прошу бути толерантним, якщо не це. Але я ще раз підкреслюю, що в мене до суду, не до Саксаганського суду взагалі, а до конкретного судді немає підстав для відповіді. Зрозуміло. Сідайте. Далі. Представник позивача. Вам є необхідність роз'яснювати? Ні, ваша честь. Відводи статус суду? Немає, ваша честь. Немає. Сідайте, будь ласка. Далі. Представники прокуратури. Роз'яснювати не треба, відводів на вищому суду. Далі, сідайте. І Галина Анатоліївна, представник суду, будь ласка, Немає, ваша честь. Немає. Зрозуміло.
власне, не питаю з приводу вимог, тому що є державні особи, представляєте державні органи, тому все не зрозуміло. Далі. Особи, які беруть у справі, роз'яснення всіх права і обов'язків у судовому засіданні. Особи, які беруть у справі, мають право знайомити з матеріалами справи, робити з них витяги, знімати копії з документів відлучених у справи, держати копії рішення ухвал, брати участь у судових засіданнях, давати докази та брати участь у дослідженні доказів, задавати питання щодо особи, які беруть у справі, а також слідкам експертам-спеціалістам, заявляти клопотання та відводи, давати участь усні та письмові пояснення судові, подавати свої докази, міркування щодо питання, які виникають під час суду справи, і заперечення проти клопотання доводів і міркуваннячих осіб. Користуватися правовою допомогою, знайомитися з журналом судового засідання, знімати з нього копії та подавати свої письмові зауваження з приводу неповноти і неправильності. Прослуховувати запис фіксування судового засідання фізичними заходами, робити з нього копії. Подавати письмові зауваження з приводу неповноти і неправильності. Оскаржувати рішення ухвали суду, користуватися іншим процесуальним правом, встановленим законом. Крім того, позивач та відповідач мають рівні процесуальні права та обов'язки. Позивач має право протягом усього часу до судового розгляду справи збільшити або зменшити розмір позивних вимог, відмовитися від позову. Відповідач має право визнати позов повністю або частково. До початку розгляду справи судом по суті, позивач має право шляхом подання письмової заяви змінити предмети або підстави позову, відповідач пред'явити зустрічний позов. Сторони можуть укласти мирову угоду на будь-якій стадії цивільного процесу. Кожна сторін має право вимагати виконання судового рішення частини, що стосується цієї сторони. Особи, які у справі позивного провадження для підтвердження своїх доводів і заперечень, зобов'язані подати усі наявні у них докази до початку розгляду справи по суті. По суті. Особи, які беруть у справі, зобов'язані добросовісно здійснити свої процесуальні права і виконувати свої процесуальні обов'язки. Позивач та його представник, будь ласка, по черзі. Права і обов'язки зрозуміли, роз'яснення додатково щось потрібно? Не потрібно, розуміло. Так, ваша честь, зрозуміло. Представник прокуратури і представник Державної Кримінальної служби відповідачі. Роз'яснення не потрібно. Суд разом з ним роз'яснює. В судовому засіданні, оскільки суд роз'яснив права, йдеться, суд встановлюється, відеозапис з чотирьох камер. Звірніше, з трьох камер і мобільного телефону. Для початку. Суд, враховуючи вимоги Цивільно-процесуального кодексу, а саме статті 6, вимоги статті 11 Закону України про судоустрій і статус суддів, оскільки головуючим в справі є суддя, встановлює осіб, які здійснюють фотозйом. Перше, це здійснює представник позивача, так? Так, ваша честь. Відомте суду, будь ласка, ваша камера є стаціонарною чи портативною? Стаціонарною камерою вважається та камера, яка встановлена стаціонарно і потребує підключення до мережі. Як ви бачите, всі камери працюють від батарей, встановлені на штативі, тобто це портативний відеокамери. Зрозуміло. Я хочу зважити на те, що зараз технології такі, суддя не є спеціалістом. Вважаю, що батарея не може свідчити про те, де передача на відеосигнал зразу на спутник чи ніде, це теж собі не відомо. Статтею 11 в частині 3 сказано, що потрібен дозвіл суду тільки на пряму трансляцію. Наскільки я знаю, пряма трансляція зараз не ведеться. Розуміло. Якщо виникне необхідність прямої трансляції, ми звернемося з необхідним клопотанням. Я хочу також вам представник роз'яснити про те, що дійсно вибірно посилаєтесь на 4.3 статті 11, однак там дійсно зазначено, що для відеозйомки не потрібно отримання ухвали суду. Однак, крім того, додаток до норми звучить слідуюче. З урахуванням обмежень встановлених законом. Враховуючи на Цивільний процесуальний кодекс, також суд, приймаючи відповідне рішення, також діє ще й спеціальним законом, який регулює і встановлює порядок розгляду даної справи. Вам це зрозуміло? Зрозуміло. Дякую, сідайте. Далі, представте, будь ласка, в телефоні. Прізвище я побачив і документи, що вас посвідчують. Ну, во-первых, там в законі не написано, що должен представлятися, я вже представлявся. Я зрозумів. Вот мої документи. Дякую. Чим таке не повірюєш? Я вам скажу, ви бачимося перевірки, газети, народний контроль України, просвіти. Ви знімаєте на телефон, так? Ну, я знімаю на телефон. Для даного мероприятия вполне достаточно. Розуміло. Сідаю. Далі.
Ну, так як в судовому засіданні були вже нарушені мої права, так як цивільний кодекс, 206 стаття каже, що можна з усним правочином людина може долучати свого захисника. Суддя відмовив в цьому, тому я маю право знімати, тому що у нас Конституція є вищий закон. А в 34 статті Конституції написано, що кожен має право вільно збирати, зберігати і використовувати інформацію усно, письмово або в інший спосіб на свій вибір. Шановні, по-перше, ви не представилися. По-друге, в головуючому процесі є суддя. По-третє, я з вас поважаю, громадянин України. Я не хочу і не буду зважати на те, знаєте ви закон чи не знаєте, маєте ви відповідну освіту, не маєте. Але є відповідні вимоги, є відповідна толерантність. Пояснювати судді, я вважаю, що з вашого боку некоректно, що які норми існують, оскільки суддя діє відповідно закону. Це апріорі норма права, яка існує також не тільки в нашій державі закладена Конституції, а міжнародна норма права. Я думаю, ви це прекрасно розумієте. Да. Розумієте? Да. Розумієте. З приводу, що суддя порушив право, як ви вважаєте, ваше, да, ваше. Да. Я хочу вам роз'яснити, що як я роз'ясняв це і позивачу, до кого всього, хоча ви мені не представляєтеся. З вашої точки зору, враховуючи до себе, не тільки як до судді, а до громадян України, вважаю вашу поведінку трошечки некоректною. Хочу на це звернути вашу увагу безпосередньо. Раз. І також, якщо ви не згодні з діями головуючого, вважаєте, що рішення по справі стосується ваших прав і обов'язків, а то суд кінцеве рішення, ви не будете позовані право скажете, вказати, що головуючий порушив ваше право. А зараз, будь ласка, підставте, виконуйте вимоги, типи до цим процесами. Я виконую одну вимогу Конституції, де порушуються мої права. Коли мої права порушені, інші закони не мають сили. Коли мої права не порушуються, є закон. А коли права порушуються, то Конституція каже. Я роблю вам, по-перше, зауваження. Ви перебили головуючого. Ні, я вважаю це неповагою до суду, шановні. Я вважаю це неповагою до суду. Я хочу вам зазначити, що ви не до мене, до особисто Олексія Івановича, а до моєї посади судді, яка делегована мені державою. І суддя її від імені закону, іменем України приймає рішення. Ви не мене не поважаєте, ви державу не поважаєте. Я хочу вам роз'яснити, що є теорія держави і права, де зазначено, що що таке держава? Це форма організації публічної влади, яка виражає інтереси народу або панівного класу. В нашому випадку демократична держава народу. Ви саме не поважаєте все суспільство в моїй особі як судді. Розумієте про це? Я вас прошу, представтеся. Петунін Руслан Борисович, я надавав у вас документи. Добре, дякую. Вам. Дякую, сідайте, будь ласка. Ваша честь. Будь ласка, представтесь, хто ви є, четвертий відеокамер. Громадянин Петрунчак Микола. Представник, я вас обов'язково надам вам слово. Петрунчак Микола Іванович. Ваша честь, я протестую. Це вільні слухачі, не потрібно встановлювати їхні особи. Вони не є учасниками процесу. Ви создавайте гвалту судді. Я вам вже ваші права роз'яснював. Ви повідомили суду, що права вам ваші зрозумілі. Головуючий у судді є, ще раз повторюю, суддя Євтушенко, і тут буде порядок такий, який становить суддя. І він вирішує, що питати у сторін, а що не питати. І вказувати з вашого боку судді, що робити, це дуже некоректно. Я заявив протест. Я зрозумів. Ви вважаєте, що це заперечення дії з головуючого? Це вільні слухачі, вони не являються учасниками процесу, встановлювати їхні особи не потрібно. Це ви так вважаєте, а я вважаю, що вам. Добре, дякую. Скажіть, будь ласка, представтесь, будь ласка, хто ви є? Микола Іванович. Дякую, дякую, сідайте. У мене є дещо сказати. Ви не є учасником процесу. Так, ви встановлюєте. Для мене достатньо, що ви представились. Цього мені достатньо. Якщо... Сідайте, будь ласка. Я вам ще не вирішив ваше питання. Ви зараз знімаєте вільно, вам і заборони. Поки що суд не приймав ніякий. І цього питання ще не вирішив. Якщо не було достатньо з'ясувати, хто ви є. Ви є професійний журналіст, мене ще питання? Я громадянин, я маю право, чи всі останні, як так кажуть. Я такий же громадянин, як і ви. Ні, ви зараз достатова особа, яка ограничується громадським правам тим, що вона має спеціальні повноваження. Шановний громадянин, ви? Я хочу вас звернути увагу, що суддею в нашій державі може бути тільки громадянин України. Дякую, я сідайте, теж... сідайте, будь ласка. Сідайте, я вам зроблю зауваження перше, як і вашому колезі, оскільки ви не виконуєте дії головуючого. Ні. Ще раз кажу, сідайте, будь ласка, я вас вже послухав. Я вас вже послухав. Давайте ми не будемо встаювати в суді базар, а ви будете слухати, що каже головуючий.
Ваші права оскарження я вже вам роз'яснив. Ви словом головуючим вже писали три рази. Що ви головуючим? Ми вже поняли, що ви тиснете на людей. Ми вже почули. Тому що на громадськості вже починає. Значить, дитина Новотиня процесуального кодексу, враховуючи вимоги також і цивільного кодексу України, суд вимушений поставити питання, чи не заперечують часово, що буде здійснюється їх відеозйомка. Позивач. Я наполягаю на відеозйомці. Я розпоряджаюся своїми правами, як я вважаю за потрібним згідно цивільного кодексу. Я хочу підтвердити, що відповідачами є держава, тому представники цієї держави не можуть обмежувати мої права. Я, забігаючи наперед, знаючи позицію по іншим судовим засіданням представників держави, так званих представників, я хочу далі. Я наполягаю на тому, щоб дане судове засідання за моєю позовною заявою фіксувалося. Я буду використовувати матеріали і зафіксовані моїм представником і іншими на власний розсуд, тому що якщо справа буде доходити до Європейського суду, ну, ми не знаємо межі розгляду цієї справи, значить, я, може, буду аргументувати поведінку представників держави. І ще раз я підкреслюю, я прошу людей, які знаходяться в залі, максимум поважати суд. Це мій позов, він дуже резонансний, дуже важливий. Я не хочу, щоб приймалися постанови про видалення сім'ї. Я вас прошу вибачення перебиваю, я хочу звернути вашу увагу. Я наполягаю на дозволі, ну, власне кажучи, не на дозволі, я наполягаю на тому, що це фіксується в моїх інтересах. Добре, сідайте. Особи, які я прошу вибачення, не спитав, я так правильно розумію, що всі відеокамери, крім перших двох осіб, які я з'ясував, це представник позивача, є портативні. Правильно розумію? Так, ваша дія, я не вирішу. А у вас і у вас. Портативні відеокамери? Да. Їх відповідь? Домашні. Домашні. Ваша також портативна? Так, да, моя ж така сама. Розумію. Представник прокуратури, я, будь ласка, представник позивача. Ваша честь, ми не подавали ніяких клопотань стосовно відеофіксації, тому думку інших учасників процесу немає сенсу з'ясовувати. Це ваша позиція, я поважаю. Дякую себе. Добре. Це головуючий справа її. Будь ласка. Чому суддя з одним чином не заперечує? Не заперечує. Представник комітету. Ваша честь, ми є особи публічного права, так що ми теж не заперечуємо. Розуміємо. Враховуючи вимоги закону, суд не ставить ніяких заперечень, не встановлює ніяких заборон, особи можуть знімати. Враховуючи позицію сторін, вимоги статті 6, це написання кодексу, і статті 11 закону України про судоустрій і статус суду. Тепер суд ставить на обговорення питання, продовжуючи розгляд справи, до Уповноваженого Верховної Ради України надійшла клопотання про розгляд справи за його відсутності. Чи можливо продовжити розгляд справи за відсутності того представника, враховуючи, що є заява, а також за відсутності представника Верховного Уповноваженого у справі Кримської справи людини від Міністерства юстиції України? Позивач, ваша позиція. Якщо я пам'ятаю правильно, вони ж мають відповідь до третьої особи. Я перепрошую. Третя особа? Так. Перепрошую. Значить, суд уточнює. Ваше зауваження слушне? Слушне. Вибачається. Значить, дійсно, третя особа, як прокуратура Дніпропетровської області, Уповноважена Верховної Ради з прав людини і секретар і урядовий уповноважений з прав Європейського суду. Ну, вас третя особа, дійсно. Неявка третіх особ не перешкоджає подальшому розгляду. Тим більше, що від одної особи поступило про те, що за її відсутністю. Я хочу просто повідомити суду, що в нас буквально на днях приступив до виконання обов'язків урядового уповноваженого з Європейського суду Ліщина, колишній адвокат, працівник Хельсинської правозахисної спілки. Я думаю, може вони і проявлять інтерес до цієї справи. Розуміємо, сідайте. Представник позивача. Що за питання було? Я пропустив, бо я про Хельсинську подумав. Ви зуповноважили? Так, так. Вони третьою особою. Зрозуміла ваша позиція. Дякую, сідайте. Представник прокуратури, представник позначейства. Ну, може, можна розпочати зараз розправити, але ми підставляємо. Представник позначейства. Думка спільна?
Значить, суд на місці ухвалив розгляд за справи за відсутності представників третіх осіб, враховуючи, що допоможна Верховної Ради Кримської адміністративна заява, враховуючи також те, що особливо значення придумано під час місця розгляду справи, їх ніяк не прошкоджає розгляду справи по суду. Так, суд також повідомляє, що від Державного казначейства Державна казначейська служба України, особливо Головного Державна казначейська служба України, при Державна казначейська служба України, міста Кривого Рогу, Дніпровської області, знайшли заперечення на позивну заяву. Кількість екземплярів, кількість осіб, приймаючих розгляд справ. Позивач, будь ласка, судно для початку надає вам ознайомитися з цими запереченнями. Для того, щоб поставити питання можливості долучення до справи представник. Будь ласка, приймайте. І представник прокуратури запитання питання, я думаю, що одного недостатньо. Суд ставить на вороження можливості питання про долучення даних заперечень до матеріалів справи запереченнях представник. Ну, сідайте, будь ласка. Долучити можливо? Ну, я заперечу. Заперечуєте? Да. Проти долучення чому? Грунтуйте. Я ще врахую, ще не встиг ознайомитись. Ну, оскільки я ознайомлюсь і обґрунтую, я не встиг ознайомитись. Та не заперечу. Заперечення. Так, я заперечу. Зрозуміло. Представники прокуратури. В чому суд? Я вважаю, що це право сторони надавати заперечення, в тому числі і в письмовому вигляді, тому ці заперечення казначейської служби мають бути долучені до матеріалів справи. Будь ласка. Ваша честь, ми вважаємо, що маємо долучити заперечення, тому що Вони стосуються безпосередньо справи. Суд на місці ухвалив долучити дані заперечень, які надійшли до суду до завершення строку призначення такої служби і дати йому оцінку, то це все буде справи. Суд приймає таке рішення, надаючи своє рішення наступним чином, оскільки це право особи, захищатися від позову, давати заперечення, пояснення по суті справи і враховує також заперечення представника позивача. Крім того, зазначає, що вважає їх необґрунтованими, безпідставними, оскільки відповідно до вимог статті 10.11 процесуального кодексу України кожна особа повинна доводити підстави своїх вимог. Долучає їх до справи. Заяви клопотання осторонь, які не були до початку розгляду справи по суті. Я подав цей позов до держави, так? І тому я хочу зараз вияснити належність представлення держави у цій справі. Про тому, що в мене прокуратура, юридична особа, заявила на третю особу. Тому повноваження представника юридичної особи прокуратури я не заперечую, якщо вони завірені прокуратурою, керівником прокуратури Дніпровської області. Я хочу вам зазначити два питання на ваше. Ви не довіряєте суду? Ні, я довіряю. При встановленні особи я вам роз'яснював, встановлював осіб. Я хочу вам повідомити, може ви були трошечки неуважні, що є дві довіреності. Кузьменко Сергій Віталійович діє на підставі цієї довіреності. Будь ласка. Дві? Дві. Два в одному. Прокуратура області, підписана прокурором, і Київського місцевого прокуратором. Я оскаржую оцю довіреність. Ви вважаєте, що особа не має права бути представником. Чому? Я вважаю, що, по-перше, якщо це представляє особа прокуратуру, то я хочу звернути вашу увагу, що суд виконує вимоги закону і знаходиться в мантії, не дивлячись на жалобу. А представник прокуратури на всі засідання собі дозволяє прийти як простий громадянин. Якщо він як простий громадянин, то він може бути слухачем зараз. Якщо він прокурор, то хай він з собою вносить прокуратуру, у них там є літня форма. Я вважаю, що
присутність особи в цивільному, представляючи державу, прокуратуру, це є, по-перше, приниження не скільки держави, скільки мене. Так? Тому я вважаю, якщо ви прокурор, будь ласка, одягайте і будь. Далі. У мене є вже відповіді обласної прокуратури, що обласна прокуратура представлена юридичною особою, яка є лише прокуратура Дніпропетровської області. У неї є відповідна печатка і вона має відповідні повноваження. Згідно інших кодексів судочинства, наприклад, кодексу адміністративного судочинства, прокуратура може бути як структурний підрозділ, приймати участь відповідними своїм структурним підрозділом. В даному випадку державу представляє конкретна особа, прокурор прокуратури номер 3 Кондратов Володимир Галійович. Тому він не має права видавати довіреності від свого імені, будь ласка, до нотаріуса, так як ви говорили нам, хай йде і подає. Якщо він буде, а він буде. Правда, тому що, ваша честь, я дуже агресивний настроєний проти прокуратури. Зовсім недавно вони організували новий замах на мене. Я знаю і доведу. І знаю їхню позицію. Всі прокурори прокуратури номер 3 – це сепаратисти, бандити. Я доведу. Вчора ми намагалися їм довести. Ми зустрічалися з представником так званого. Тому прокуратуру державу представляти має право без довіреності. Так, в мене є роз'яснення прокуратури Дніпропетровської області по справам по оскарженню. Ну, я хочу нагадати, що ваша честь, що суд цей розглядав мої оскарження бездіяльності прокуратури щодо нанесення. У нас було дуже багато дискусій відносно цього. Я зняв копії, передав прокуратуру Дніпропетровської області, мені є роз'яснення, але я пред'являв його роз'яснення у Центральному міському суді про те, що прокуратуру Дніпропетровської області може представляти або представник за довіреністю, або керівник місцевої прокуратури, який внесений в їхню структуру як керівник, і відповідні в нього повноваження. Надавати довіреність особам не мають права. У них є відповідні особи в місцевій прокуратурі, які підтримують обвинувачення. Я думаю, що Кузьменко теж підтримує обвинувачення. Так, вони можуть приходити згідно своїх функціональних обов'язків. Але я, слава Богу, не обвинувачений. Тому я заперечую про допуск Кузьменка в якості представника незрозуміло кого по довіреності, яку завірив незрозуміло як, на яких підставах кондуктор. Я вважаю, що прокуратура, що держава в особі прокурора не представлена. Третя особа представлена, я проти нічого не маю. Я навіть якщо він буде у цивільній формі як представник третьої особи, це не заперечено. Юридичну особу можуть представляти і адвокати. Це нехай виясняють, скільки вони платять за представництво. А як державу, це серйозне питання. Я ставлю великий. У нас резонанс. Які у вас 7 питань про питання? У мене є клопотання про відкладення судового засідання і винести ухвалу про особисту участь прокурора місцевої прокуратури Кондратова, так як він уповноважений на це. Якщо прокуратура, держава, прокуратура вважає можливим комусь участь, є у них генеральний прокурор, встановлює єдину систему, та він визначить, буває, мав у них випадки, коли генпрокурор може затвердити тимчасово виконуючи чисто. Тобто, ваша позиція суду зрозуміла. У мене до вас тоді, в зв'язку з вашим клопотанням, декілька запитань. Перше, ви скаржитесь на протиправні дії відносно вас. Так. Це безпосередньо вчиняв керівник Київської місцевої прокуратури номер 3 Кондратова Володимира Володимировича? Ні.
Кондратов вчиняв щодо мене закриваючи ці, але по даному скарженні він не вчиняв, але він причетний безпосередньо, тому що прокуратура номер 3 підтримувала обвинувачення в цьому залі суда. Зрозуміло. Ще питання. Кримінальне провадження, хоча ми ще не перейшли до суті розгляду даної справи, на які ви звертаєте в позові, воно розглянуте судом? Ні, воно не розглянуте, я не знаю його долю, так? Так. Скажіть тоді, будь ласка, представник, який в залі прокуратури представляє, він підтримує там державне обвинувачення? Ні, там він не підтримує. Скажіть, будь ласка, ви скажетесь до Кондратова як публічної особи? Ні, я скажуся не на Кондратова, я... Ну, на державу, особи прокуратури. Державу, особи прокуратури, так? Особи прокуратури. Тому що я хочу звернути вашу увагу, що у нас немає прецедентного права, але є закон, який зобов'язує суди приймати прецедентне право. Це закон про, як я можу трошки неправильно називати, про використання рішень Європейського суду, де чітко вказано, що... рішення, будь ласка, якщо ви посилаєтесь на 10, на статті 10.11, ви повинні обґрунтувати свою вимогу. Конкретне рішення, яке Європейського суду зобов'язує. Зобов'язує. Якщо це рішення було відносно нашої держави, будь ласка, якщо і інше рішення... Якщо я не помиляюся, це, здається, АН проти України, де було сказано, що урядове повноваження заперечував проти позову, посилаючись на те, що позивач не поскаржився на прокуратуру до місцевих судів, до національних судів. Так? І Європейський суд встановив, що в даному випадку позивач мав право звернутися до Європейського суду, не маючи рішень по оскарженню відповідних національних судів. Тому я вважаю, що в даному випадку існує іще одне порушення прав людини згідно конвенції, а саме відсутність в нашому законодавстві ефективного засобу захисту від таких протиправних дій держави в основі прокуратури. Я вашу позицію зрозумів. Вимушено її поставити на коліна, щоб ми затягували час. Так. Представник позивача, ви підтримуєте це питання сьогодні? Так, ваша честь, підтримую. Тобто викликати судове засідання прокурора особисто, так? Да, так. Розумію. Щоб також він був, не порушуючи інструкції, в належній формі прокурора. Розумію. Я тільки хочу уточнити. Прокуратуру може представляти, згідно цього, генеральний прокурор, прокурор області, прокурор місцевий прокурор. Тобто, якщо приїде сам Луценко, я заперечую з ним. Представник прокуратури, представник казначейства, почає ваша позиція з приводу. Шановний суд, подана позов не до конкретно для фізичної особи Кондратова Володимира Григоровича, а до керівника, подана самому безпосередньо позивачем. Я вважаю, що мені надані повноваження відповідні довіреності, я маю право приймати участь. Ваша честь, Наросуд Сумка. А інтерептика ваша. Наросуд Сумка. Зрозуміло. Будь ласка. Я хочу суд винести окрему ухвалу по факту неналежного перевищення службових повноважень Кондратовим, що полягає в незаконному засвідченні довіреностей на ім'я Кузьменка для участі в моєму суді. Це ще не по питанням? Ну, окрему ухвалу суд виносить самостійно, може і винести без цього. Це по питанням заявляєте, що в суду? Постановив окрему ухвалу. Окрему ухвалу, що по факту перевищення службових повноважень Кондратова, що полягають в незаконному посвідченні довіреності на участь у цивільних судах. Представник позивача, ще одне клопотання. Будь ласка, ваша позиція. Підтримую дане клопотання. Сідайте, будь ласка. Представник прокуратури, представник казначейства. Ну, хай суд вирішує, що воно суд не є. На суд, так? Ваша честь, на розсуд суду. Значить, суд виступивши клопотання на підставі, враховуючи, що було посилання на рішення Європейського суду, враховуючи, що рішень дуже багато,
суддя, суд більше не знає, але хочу уточнити деякі деталі, оголошує судовому засіданні перерву на 30, навіть не перерву, а відкладає судове засідання на 12:30 для з'ясування цього питання. Після того, повернувшись до залу, він продовжує судове засідання з питання розгляду даного питання і прийняття по ньому рішення. Розгляд справи вкладається на 12:30. Дякую. Сьогодні, так? Судове засідання на 12:30. Почали трошечки також і попередньому часу. Суд роз'яснює також, що вирішений закон судового засідання перерву, тобто відкласти його у зв'язку з тим, що головуючий суддя по справі в колегії суддів також приймав участь в кримінальному провадженні, де особи тримаються під вартою. Відповідно, кримінальний процесуальний кодекс України розгляд цих справ до суду тримається під вартою, є першочерговим. Ми були вимушені звершити перерву. Також про це суд не повідомляв, оскільки не знав цих обставин до кінця. Разом з тим суд повідомляє, що до суду надана довіреність на стіл судді положений від позивача Руденка Анатолія Петровича. Надана довіреність. Що ви просите в зв'язку з цими документами? Я прошу допустити участь в цій справі осіб, які перераховані. Ці довіреність. Так. Наданий оригінал і копія. Руслан, де ще не можна? Хто є присутній в судовому засіданні? Так. Петрун Чак. Петрун Чак, Миколаєва. Так. 2 грудня 2021 року народження. Так? Так. Зареєстрований за якою адресу судилося? Панаса Мижна, 3158. Мать. Петрун Чак. Так. Кавєрзіна Ольга Миколаївна. Стоїть, будь ласка. Суд встановлює вашу особу 15 травня 1952 року, так, село Рівне, народилося, так? Да, правильно. Зареєстрований за якою адресою, скажіть? 5 Зарічник, 36-64. І початку імені... Валерій Йович. От є повністю. Я розумію. Чим ви розумієте? Это подкаста «Журнального образца» «Русский журналист». И там есть паспорт не дань. У тебя паспорт не дань, повинен официальный документ. Так будет еще. Есть же закон Украины, который представляет уможу особу. Вот тут еще документы не все. Не нравится, это не тот документ. Ну, прошу вас просить дозвол закону. А? Вы же вымагаете, чтобы судья дотримывался закона. Ну, відповідь, що вже несякраз порушили закон, я думаю, що це не буде ваша позиція. Супер, ще ніга не порушує. Це ваша позиція, як і ваша. Скажи, що ще раз, ти не чужий. Ну, враховуючи дані обставини, надіюсь, що в слідчий раз ми побачимо ваш документ. Так, звісно. Враховує. Адрес називати? Всі обставини не потрібні. Враховуючи, що ви цього для суду вважаєте, що ви ставите. Значить, учасники, відповідно до довіреності представники Анатолія Петровича. Вам повторно оголошується, так, тут ще не зазначено, так? Це машина спалилася. Він не їхав, машина спалилася. Ну, зараз вона немає. Це Кавезіна номер, так? Ні, Петуніна. Петуніна, так. На слідуче судебне засідання він буде. Та я думаю, що не кінець буде це засідання. Так, значить, суд вам роз'яснює склад суду, головуючий судді Тушенка, заручний секретаря Білікова, роз'яснює право відгуку суду передбачається 2021 написаного кодексу України і з'ясовує, чи заявляєте ви кому-небудь у відводі є представників. Хоча ж ви стаєте, кажете, є чи немає? Немає. Теж немає. На даний момент немає. Немає. Оскільки ви будуть присутні в даному судовому засіданні попередньо, суд встановлює ваші особи, крім Петуні? Ні. Ольга Миколаївна, ви ж також були присутні в судовому засіданні з самого початку? Сьогодні? Так. Ви чули суд роз'яснює вам права усім учасникам процесу. Є необхідно кожному з вас роз'яснювати ваші права? Не надо. Ми знаємо права наші громадян в Україні. Знаєте права. В судовому засіданні так?
Думка всіх трьох спільна? Так, ми ж правозахисники, так само. Це ваше право. Розуміло. Значить, продовжує засідання. Суд виклав щодо питання. Було два клопотання заявок. Перше клопотання – це клопотання робити судове засідання відповідача керівника Київської місцевої прокуратури Кондрата Володимира Гарєвича. Особисто оскільки позивач вважає, що представник прокуратури, який діє за довіреністю, підписаною цією повноваженою особою, є неналежним представником. Значить, суд вихожу позицію всіх, враховуючи справу вступили представники в судовому засіданні, засовує думку також і їх з приводу цього клопотання. Представники по черзі, які тільки що вступили участь у справі. Ваша позиція з приводу клопотання вашого довірителя? Я підтримую. Давайте так. У вас багато, і суд буде задоцінним, якщо ви будете вставати своє прізвище називати. Ткаченко, Ткаченко вважає, що дуже будь представник держави належний. Тобто, так що підтримую. Кабрізіна, я теж підтримую. На репіка. Розуміло. Значить, суд на місці ухвали. Репіку можна сказати до ухвали? Там трошки неправильно ви назвали не позивачі. Представники позивача. Ні, я мав на увазі, в мене відповідач держава в особі керівника прокуратури номер 3. А не він на нього особисто відповідач. Анатолій Петрович, держава. Я вас розумію, суд розуміє. Ви заявили клопотання, суд його уточнює. Я не буду вам робити зауваження, але вважаю, що некоректно поправляє суддю. Я. Вибачте. Відповідно до вимог закону, я вам поправляю. Мене поправляють. Домовились? Домовились. Значить, суд виклав все клопотання на місці ухови. Відмовити задоволення клопотання, робити судове засідання на даний час, в даний судове засідання, керівник Київської місцевої прокуратури Кондрата Володимира Гарєвича. Мотивуючи своє рішення, суд вважає, що відповідно до закону України про прокуратуру 13, керівник місцевої прокуратури, враховуючи також інше положення цього закону, є публічною особою, має право бути присутнім в судовому засіданні, це його право, а не обов'язок. Суд також мотивує своє рішення, що представників органів влади в особі держави, тобто відповідачів, визначає сам позивач. А суд дає цьому оцінку належний відповідач по справі чи неналежний, при кінцевому розгляді справи. Що стосується зобов'язання бути присутнім в судовому засіданні, суд вважає, що це право особи. Вважає, що довіреність, яка видана представнику, є належною і видана в межах повноважень керівника Київської місцевої прокуратури номер 3. Суд також приймає рішення, звертає увагу посилання позивача на рішення Європейського суду, але вважає це посилання безпідставним, оскільки воно не стосується розвитку даного пункту. Це стосується рішення Європейського суду, а не суд його вивчив, дав йому оцінку. Ось тому таке рішення приймає суд. Суд також роз'яснює, що якщо особа не згодна з прийнятим рішенням, ухваленням суду на місці, вони не позбавлені права висловити свою думку з приводу цього рішення при кінцевому оскарженні рішення по справі, висловши її в апеляційній скарзі чи іншій скарзі, які він вважає необхідним. Було також ще одне клопотання з приводу окремої ухвали. Представники, ви, які сьогодні вступили в процес, тобто після перерви, скажіть, будь ласка, ви всі також думка спільна підтримати клопотання з приводу окремої ухвали. Нагадайте, в чому окрема ухвала? Окрема ухвала в чому? Про суть. Винести окрему ухвалу відносно керівника Київської місцевої прокуратури номер 3 Кондрата Володимира Гарєвича з приводу перевищення його повноважень в частині надання довіреності на представлені інтереси представником прокуратури.
вы довірено СМІ не видели, вы нам не показывали ее, но, в принципе, то есть мы не можем сказать точно, насколько она відповідає закону. Представник, будь ласка, прийди до суда. Просто виявилися. Яка там печатка? Подивись. Львівська міська прокуратура номер 3. Ідентифікаційний код? Немає. Отож. Є ДПО. Ну, є сумніви, чесно говоря, в яким чином, і, кстати, печатка, на нашу думку, на мою думку особисто, по-моєму, на принтері зроблена. Извините, але це, по-моєму, не документ. Ваша позиція. Ну, по-моєму, це не документ. Я, конечно, поддерживаю, потому что ценный документ, я так бумагу могу сам нарисовать. Добре. Представник. Я дошла. Будь ласка, представляйтесь. Хабар знает, что это. Значит, суд выслушал позицию всех, чтобы депутаты, что Украинец был прямо на месте уходить. Вернул заболевание по питанию, оскільки суд не бачив підстав для винесення окремого повідомлення Кримінальної прокуратури, не встановлює порушень з його сторони, враховуючи і вважає всі обставини справи дослідження документів. А також вважає, що даний документ довіреності належний, документ, який підтверджує поможний постанов. Також суд роз'яснює право осіб, що не згодом з підметним судом рішення ухвалення судом на місці, протокольне оформлення, позбавлення права, бути на це увагу, прискаржує на це рішення постанову. Продовжується судове засідання. Заяви про питання, які ще не будуть сторін, будуть? Можна сісти. Руденко, позивач. Будь ласка. Ви мені пояснили моє право знайомити з матеріалами справи, знімати з них копії. Я, в зв'язку з тим, що в мене немає зараз з собою ксерокса, і для того, щоб не витягувати, я прошу, суд це невелика різниця, зняти мені копії із двох довіреностей, які надані учаснику справи Кузьмен. Довіреності прокуратури Дніпровської області, довіреності прокурора Кондратова. Я хочу їх в позасудовому порядку подати в прокуратуру для винесення і потім їхні відповіді я долучу до справи. Я прошу дати мені ксерокопію цих двох довіреностей. Тобто це ваше питання на видачу. Ну, ви ж не позбавлені права знімати з матеріалами справи? Я ж маю право знімати копії. Ну, в мене немає зараз з собою ксерокс. Ну, що зараз немає. Буде перерва, вам нададуть ксерокс. Яка необхідність терміновості? Якщо я отримую після досудового засідання, ну, можливість ознайомити суд вам роз'яснення про те, що ви маєте право, ваше право, ніхто не має права обмежити. Тому після судового засідання ви будете мати можливість ознайомити з матеріалами справи. А як я можу зняти копії? Це питання. Копії зняти? Так. Да. Мені ж не дадуть винести її в... Фото, відео... Ну, фото в мене немає. Ну. Добре. Тоді все ваше клопотання? Це в мене клопотання, щоб отримати копії цих довіреностей, тому що вони пов'язані, вони впливають на подальший розгляд цієї справи. Так? Яким чином? Я заявляю ще раз, що довіреність видана нелегітимною печаткою. Значить, в мене є відповіді роз'яснення прокуратури області, що немає в них права завіряти довіреності. Але зараз я хочу звернутися до прокуратури Дніпровської області з тим, щоб вона мені дала офіційну відповідь для того, щоб я мог суд переконати в правоті своїх суджень сьогодні про недопуск в вигляді представника держави, не прокурора Кондратова, не обласної прокуратури, а держави. Кузьменко. Зрозуміло. Позвольте. Петрович, я вже роз'яснив, що судіше ваше питання прийняв. Коло відповідачів, відповідності Національного кодексу, визначаєте ви самі. Я виявляю, що держава в особі. Ви вважаєте, що в особі держави може діяти Кривівська місцева прокуратура. Це ваша права. Суд цьому дасть оцінку про прийняті рішення поставити. Але якщо вже Кондратов хоче довірити, хай йде так, як я до нотаріуса, і оформляє довіреність. Так? Суд дав цьому оцінку. Вважаю, що Кондратов публічна особа. Ні, це... Його документ є належним. Ну, я хочу вияснити питання, чи я можу отримати ксерокопію, чи це засекречений? Ні, це досить не засекречений, що роз'яснення після судового засідання, ви маєте право знайти свою копію документу. Я готовий сплатити 2 гривні.
за кожен лист. Я готовий сплатити 2 гривні. Вигляд до закону України про 2 гривні. По гривні ще один акт. Громадяни не сплачують. Не сплачують, зрозуміло. Значить, в цьому засіданні оголошується перерва для з'ясування обставин з приводу зелених клопотання буквально на 2 хвилини. Перерва готова. Усіх учасників прошу достатньо для судді Тушенка користати один раз, коли він перший раз заходив за судді сьогодні, заявляється. Далі вставати не потрібно. Це таке розпорядження головуючого. Продовжується судове засідання. Андрій Петрович, суд роз'яснює вам, що це ваше право. Ви маєте можливість отримати копії, але відповідно до закону України про судовий збір, стаття 4, там де пункт 2 ставки судового збору, відповідно до підпункту 4, а саме підпункту 6, залучення копії документів дружини без прав особа має сплатити на цілих 3 тисячних розмірів мінімальної заробітної плати за кожен аркуш копії. 4 гривні 13 копійок. 4 гривні 13 копійок за кожен аркуш. Буде сплачено після судового засідання, надаєте суду квитанцію, вам буде виданий. Так, а не можна отримати рішення? Суд фактично на місці приймає рішення про задоволення вашого клопотання. Так, а можна ще отримати реквізити? Ну, як реквізити ви можете отримати в канцелярії суду. Так. І ще раз повторюся, 4 гривні. 0,3 тисячних розміру мінімальної заробітної плати за кожен аркуш копії. А громадяни? Ваша честь, а можна роз'яснити мені? Не зрозумів. Дело в тому, що ми точно такий же збір робили, і в нас повідомлених учасників не було, громадян не сплачували. Це учасник процесу. Тобто ми маємо право написати і не сплачувати. Не знаю, я читаю закон, там не написано, що громадяни звільнені. Там є перелік осіб, які звільнені. Забачте, звільнені. Ми не будемо зараз уточнювати. Полені устраюють. Невеликі гроші, ми просто потім для звільнення. Зрозуміло. Я прошу вибачення. Ваше зауваження, представник, є слушне. Вони перерву хвилину. Перерву одну хвилину. Я перепрошую. Якщо я помилюсь, я вам про це повідомлю. Одну хвилину. І стаття 197. Ви не Продовжується судове засідання. Суд, вислухавши клопотання, дійсно вибачається. Наскільки? Хоча відповідно до закону України про судовий збір і зазначено, що особи звільнені за подання позову предметом позову про відшкодування шкоди завдані протиправними діями відповідних органів, але не зазначено, що дані особи звільняються із сплати судового збору за отримання копій інших документів, які маються до справи. Однак, відповідно до постанови пленуму Вищого спеціалізованого суду України за цивільних кримінальних справ, і це на 74 строку номер 10, та відповідно до роз'яснення кілька місяця, а також послання на закон України про шукання щодо зони громадянами незаконними дій органів, що здійснює кружку діяльність органів військового розслідування прокуратури суду, дійсно особа, а саме позивач, підтримує звільнення і сплати судового збору у повному обсязі, в тому числі за отримання копій документів. Тому Анатолій Петрович, а по вибачення після розгляду справи вам буде надана копія довіреності. Дві копії, так. Заяви про питання через прийняті не будуть. Представники, позивач. Нема. Тоді суд переходить до розгляду справи по суті. Одне питання ще. Ще було питання? Так. Точніше, у мене два клопотання. По-перше, я звертував, що у нас 10-та година до першого, у мене інший ще підготовка до інших судових засідань необхідна, тому... Ні, жалі, вам платні гроші. Тому просив, а по-друге, у мене є клопотання... Я прошу вибачення, я роблю вам зауваження, у
вас не перебивають, коли виступаєте, будь ласка, майте увагу до інших осіб. А по-друге, у мене клопотання, витребувати із Оксанського районного суду, а саме справжньої судді, у якого перебуває провадження за обвинуваченням Руденка Анатолія Петровича, матеріали, на підставі яких здійснювався саме привід його це судове засідання, а саме постанови, також інші документи, які стосуються цього безпосередньо цієї дії. Тому що відповідно у позовній заяві зазначається, що були порушені права під час доставлення до суду, ці документи, а саме процесуальні рішення суду, мають для нас значення ждать по справі, тому що буде відомо на підставі чого доставлялося, тому я прошу витребувати із цієї справи ці документи. Скажіть, будь ласка, по-перше, це повинна вмістити відповідна письмова заява, відповідна вмістити процесуального кодексу, виставлена по справі. Приготуй письмову. По-друге, хочу звернути увагу, що в цій заяві ви повинні вказати, чому саме ви самостійно, як особа, яка представляє орган, не можете надати собі відповідні документи. Враховуючи, що ви представляєте прокуратуру також, прокуратуру номер 3. У вас є керівник, якого ви також представляєте, не буде довіреність, який має право, він до своїх повноважень, отримати будь-які процесуальні документи в тих кримінальних справах, де особи, де прокуратура, а саме прокурори цієї прокуратури, отримують державну Добре, що мене суд. Просто враховуючи, що я не є працювальним керівником, у цій саме є державним обвинувачем, то я не заперечу, тоді у мене клопотання, прохання оголосити перерву для того, щоб ми підготували письмове відповідно. Або це буде моє письмове клопотання про долучення до матеріалів справи, або ж це буде моє письмове клопотання про видолучення документів. Або про долучення документів, або про витрубання, або клопотання про витрубання суду. Скажіть, будь ласка, тоді представник. А чи можна без цих документів продовжити розгляд справи? Шановний суд, я вважаю, що це предметом є нашого спору, згідно позивної заяви, зазначає позивач про те, що порушували саме в рамках цієї справи, що порушувалися його права під час відповідних дій, які проводилися в судовому засіданні. Тому я вважаю, що ці документи є істотними для матеріалів, щоб було відомо на підставі чого здійснювалися цю дію. Дане клопотання ставиться на обговорення. Позивач. Пожалуйста, я подавав позовну заяву по фактам катування, а не виконання там чи факти катування. Нема такого документа, яким би було сказано, що мені катувати, різав ягодиці, як мені поробили це все, топтати мене ногами і інше. Так? Значить, я пред'являв позов до держави. Кожна сторона має право доводити це своє. Я не посилався ні на які постанови того суду. Я не посилався. Ні на яку постанову. Значить, тому витребувати з кримінальної справи, значить, це, в принципі, було б моє право, якби я хотів аргументувати. Значить, але я не пов'язую ніяким чином цю справу з будь-якими іншими. Я чітко обмежив порушення прав людини в цьому процесі. Я хочу сказати, що я неодноразово їм подавав заяву про кримінальне провадження. Ну, такій державі ми живемо. В тому числі і суддя живе в цій самій державі. Тому я вважаю, що я не проти, але це веде до затягування справи саме невиконання прокурором своїх обов'язків. Це він зобов'язаний був витребувати, порушити кримінальне провадження проти тих людей і надати суду, може я подав би цивільний позов у кримінальній справі проти конкретних осіб. Може це не держава вся винувата, а один конкретний мін. Ну я заявляю, що це держава така в нас, так? Бо я буду пред'являти. Тому... Тарій Петрович, я вас прошу передбуваю, давайте по суті клопотання. Чи заперечуєте ви проголошення перерви для надання можливості надання доказів в обвинуваченому клопотанці? Я не заперечую проти відкладення, відкладення розгляду справи. Так? Ну, можливо, давайте обмежимо ще й інші причини, які. Значить, все-таки у нас одна особа раптом пред'являє двох відповідачів – державу і юридичну особу області. Так? У нас немає відповідної позиції Дніпровської області щодо представлення держави. Підстави для перерви які ще, крім того. Давайте коротенько. Я вас прошу коротенько, тому що час, хочу вам також повідомити, що я є головуючий кримінального провадження особи. Ваша честь. Так.
Я вважаю, що в зв'язку з тим, що представник відповідача і третьої особи не готовий до сьогоднішнього засідання, я вважаю, що можливість надати йому час для ознайомлення з матеріалами справи, для підготовки своєї позиції, для того, щоб наступного разу вже у нас не було ніяких підстав відкладати цю справу. Сідайте, будь ласка. Представники позивача, ваша позиція з приводу взаємних питань представникам відповідача. Підтримую. Довірителя, всі підтримують? Так, підтримую. Ну, на розгляд суду. Ваша позиція. Ваша честь. Вчора керівнику прокуратури номер 3 я направив запит стосовно побиття і нападу на Анатолія Петровича. Буде відповідь, і ми також залучимо цю відповідь до матеріалів справи. І я вважаю, що доречним буде оголосити перерву, оскільки і прокурор підготується, і ми деякі документи також надамо. Представник казначейства. Ваша честь, зараз. Сьогодні на місці ухвалили про питання представника прокуратури. Зменка, задовольнити, оголосити в судовому засіданні перерву для визначення часу, на який суд оголошує перерву, а саме не перерву, а суд точно відкладає розгляд справи, оголошується перерва на 30 секунд. Анна Іванівна, дайте, будь ласка, тим. Дякую. Продовжується судове засідання. Суд визначає, оголосив, що відкладає розгляд справи. Враховуючи загруженість, на 17 годин рівно на минулих хвилин 25 серпня 2016 року.